Вітаю! Зараз ти проведеш дослід ампера. Ти будеш спостерігати за впливом струму на металеві пластини та дізнаєшся, що притягання і відштовхування провідників зі струмом є наслідком дії магнітних сил. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Джерело струму, генератор струму, елемент електричного кола, який забезпечує протікання струму в ньому. Ключ – елемент електричного кола, призначений для зручного вмикання та вимикання споживача. Провідники зі струмом – це дві металеві пластини, паралельно закріплені з обох боків на основах дієлектрика. Відмінно! Тепер розпочинаємо експеримент. Ти знаєш, що паралельні провідники можна підключити двома способами – паралельно або послідовно. Розглянемо, якою буде взаємодія в кожному з випадків. Зверни увагу! Зараз металеві пластини під'єднані до кола паралельно. Замикаємо коло. Ти бачиш, як струм йде по обох металевих пластинах в одному напрямку. Всередині будь-якої речовини існують мікроскопічні замкнені електричні струми, орієнтовані в просторі хаотично. Після підключення джерела струму в системі встановлюється порядок. Електричні струми зорієнтовуються в певному напрямку. Тому пластини намагнічуються і притягуються одна до одної. Розмикаємо коло та змінюємо спосіб підключення пластин. Зверни увагу! Тепер металеві пластини під'єднані у коло послідовно. Замикаємо коло. Ти бачиш, як струм рухається по обох металевих пластинах у різних напрямках. Це свідчить, що мікроскопічні електричні струми зорієнтовані в різних напрямках, а їхні магнітні поля відштовхуються одне від одного. Як наслідок, пластини теж відштовхуються. Завдяки досліду ти з'ясував, що притягання і відштовхування провідників зі струмом є наслідком дії магнітних сил. Намагнічування тіла пояснюється впорядкованою орієнтацією мікроскопічних замкнених струмів всередині цього тіла.